Шановні колеги, цей законопроект спрямований на те, щоб чітко в законодавстві врегулювати захист тварин від жорстокого поводження з ними, захист гуманітарної сфери українського суспільства, бо це питання національної безпеки, врегулювати відповідальність, яку мають нести живодери, не формальну, а реальну і дуже жорстку, вплоть до того, щоб в тюрму саджати їх до 3 років. Передбачений виключний перелік тих підстав, тих механізмів, які мають для цього бути запроваджені. Суттєво підвищується відповідальність для таких людей, які свідомо чинять жорстоке поводження з тваринами. Особлива відповідальність передбачена для тих, хто свідомо пропагує жорстоке поводження з тваринами або травмує психіку дітей. Ми сьогодні маємо прийняти цей закон за основу. Такі норми існують в європейському законодавстві. В низці європейських країн на рівні Конституції передбачений захист тварин від жорстокого поводження. Більш того, це ще з часів Древньої Греції питання ставилося як одне з важливих в житті країни. Бо сьогодні все починається з малого, з того, як ростуть діти, з того, як ми ставимося один до одного і ставимося до братів наших менших. Шановні колеги, я прошу вас підтримати цей законопроект за основу, для того, щоб до другого читання спільно з громадськими організаціями, які опікуються захистом тварин, спільно з експертами, з активістами, з юристами доопрацювати цей законопроект і прийняти його в цілому як закон. Тим більше, що якраз сьогодні це буде особливо символічно в день захисту бездомних тварин. Прошу підтримати. Дякую. До доповіді запрошую.